Крок до зближення чи популізм? Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан погодився на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Про це він повідомив під час своєї прес-конференції. При цьому Орбан каже, що не бачить теми для розмови. Що стоїть за його згодою, чи відбудеться зустріч, думки експертів зібрали наші кореспонденти. Ця 20-секундна розмова Володимира Зеленського з Віктором Орбаном в Аргентині стала першою зустрічю лідерів віч-навіч від початку повномасштабного вторгнення Росії. За цей час Київ неодноразово запрошував Будапешт до переговорів, лише тричі цього року. Але все, на що погодилась угорська сторона, це зустріч на рівні міністрів закордонних справ. При цьому Угорщина блокує практично всі рішення Євросоюзу відносно України і вимагає від Брюсселю змінити свою політику. Взаємовідносини України і Угорщини за часів Орбана традиційно складні. Орбан, але це не тільки по відношенню до України. Орбан вибудовує складні відносини. Він вибудовує відносини, які базуються на шантажі, перш за все перед Європейським Союзом, іноді умисно ускладнюючи свої взаємовідносини з іншими країнами для того, щоб поскладнити комусь життя і за рахунок цього отримати відповідні преференції з Брюсселю. Та розмова між Володимиром Зеленським та Віктором Орбаном була запрошенням до прямого діалогу між лідерами. Обидва це підтвердили. Утім, угорський прем'єр каже, що насправді немає про що говорити з президентом України. Ми справді опинилися лицем до лиця на інавгурації президента Аргентини, і я прийняв його запрошення на переговори. Я сказав: так, давайте поговоримо, але про що? Він сказав: про двосторонні відносини. Я відповів: добре, я у вашому розпорядженні, нехай міністри все підготують і поговоримо. Удаючи, що предмет розмови відсутній, Орбан грає на публіку, кажуть експерти, з якими ми поспілкувались. Його риторика спрямована суто на внутрішнього виборця. Навесні в Угорщині пройдуть муніципальні вибори, а згодом – голосування до Європейського парламенту, пояснює голова угорської громади Києва в Україні Тібор Томпа. У Орбана ситуація з цими виборами не дуже, м'яко кажучи, красива. Він тотально програє Будапешт. Будапешт взагалі він не може ніяк виграти. І ще помітилась така тенденція, що він ще й програє і великі угорські міста. Тобто він перемагає виключно внаслідок провінції. Це в чистому вигляді блеф, це гра на його внутрішню аудиторію. Просто ми маємо розуміти, що це по факту вже майже авторитарний режим всередині Європейського Союзу. І, звичайно ж, він буде працювати на збереження цієї вертикалі, і для цього йому потрібні в тому числі от такі політичні кульбіти. Підготовка до переговорів триває. Утім, чи відбудуться вони насправді, сказати складно. Опитані експерти пояснюють, що з урахуванням ставки на внутрішню аудиторію ця зустріч може бути більше потрібна навіть Угорщині, ніж Україні. Політолог Олексій Буряченко каже, що до того ж Орбан у такий спосіб продемонструє Брюсселю начебто свій щирий намір вести діалог з Україною. Нам перемовини зараз ради перемовин абсолютно не потрібні. Нам потрібно отримання конкретного чіткого результату. А Орбан, звичайно, із задоволенням за цю хворостину вхопиться. І я думаю, що якщо українська сторона прийме там остаточне рішення про проведення цієї зустрічі, він точно не відмовиться. Я думаю, що теоретично може така зустріч відбутись, але я не вірю в практичне значення. Щось Орбан поміняє свою думку стосовно наших євроінтеграційних намагань та блокування коштів, які надає Європейський Союз. За словами президента Зеленського, Угорщина провадить не надто дружню політику відносно України, але попри це майбутня зустріч може дати шанс на порозуміння між сусідніми країнами. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».